Ой, какая красивая руда. Что ты? Без зуму камера. Не могу тебе приблизить. Ой, какая. Тик-тик. Ты что ты пришел? Палкой, каже. Стоишь с палкой. О, тик-тик. Ох ты, какая гарна. Хай бежит дальше. Отут, бачите, кому ще роботи, непочатий край. Не тільки люди заготовляють деревину. Бобри також працюють. Тут. Ось там от місце понад водою, ми таких місць чимало. Ось тут навіть видно, що стежка. Тут вони спускаються. Тут вони живуть. І тут вони працюють. О, диви. Оце дубасять. Ребята, да? Ну нехай, кожна своя робота. А ми далі збираємо гриби. Дивіться, які скоро будемо гриби збирати. І як масово. Вони пішли зараз. Дайте мені сюди пройти. Щоб показати, як вони починають свій ріст. Опа, так, повертаємось. І хто у нас тут? Звичайно, вона. Чи вони зимові опеньки, ще такі маленькі-маленькі, але подивіться, як кучно. Одна сімейка. І отут. Це буде просто грандіозно. Ось вони ще. О, тільки-тільки виходять. Тільки. Ну, це іменно в цьому місці, так я вже зустрічав. Набагато більших екземпляри. І переростки. Подивіться, що тут робиться. Вони зараз як зернятки. Молоденькі, маленькі, маленькі. Подивіться, скільки. Та ти що? Це просто щось. Тут. І тут. Я думаю, тижня-два. Якщо не буде великих морозів. Та воно, в принципі, росте після морозу. Коли буде відлига, то вони... Просто їх тут буде тисячі. Тисячі, тисячі, тисячі. Отут що робиться. Це просто фантастика. Скоро прийде їх пора. Будемо збирати і такі. Іду собі, переходжу. Зайшов отакі от молоду посадку. Там отакі більш старий ліс. І тут уже у нас перед лугом. Ну, думаю, що тут таке біленьке? Привернув мене увагу оцей грибок. Оцей, а це виявилось. Звичайно, якась поганка, не знаю, що це таке, але їх тут декілька. Але фішка не в цьому. Ось вони біленькі, може це яка рядовка? А ну, та ні, чи так, чи ні. Та ні, якось він пахне дивно, ну, не знаю, можливо, хтось підкаже, бо я цих грибів не знаю. Як то кажуть, менше з тим. Звернув я увагу, ось кажу, на цього, і тут що вони, дивіться, росли. О, тут їх ціла компанія. Відвожу погляд в сторону. Боже мій, боже мій. А де ви були? Де ви були? О, цілу осінь. Подивіться, всередині листопада які маслюки. Це перші маслюки в цьому році. Перші. Подивіться, молоденькі, які. Як таке може бути? Середина листопада. Ми зараз будемо забирати ці гриби. Будемо забирати. Ти що? Де ж ви, я кажу, то були? Ой, де ж ви були? Ой-ой-ой-ой-ой, які ж вони гарні. Подивіться, який молодий. Це капець, яка ж краса. Яка краса.
Всього-навсього 4 штуки, але такий радий їм. І подивіться, абсолютно чистий. Цей також ідеально чистий. А ця пара, ну, просто фантастичні. Просто фантастичні отакі гриби. Йоли-пали. Подивіться, які красені. Це ж так надо. Самий кінець перед самим, може, скажімо так, майже перед снігом. Отакі гриби. Що? Вже супер. Вже. Так, отут ми з вами знайшли ці маслючки. А тут підіймаюся. Вже, правда, розкрив. Чисто випадково мені попалося. Подивіться, яка трава. Яка тут трава. Вони отак от були закриті. І тільки оцей виглядав. О! А ну ж, ну. Давайте перевіримо цих красенів. Чого собі? Ого! Ха, подивіться, чистий. Який величезний маслюк. Цей чистий. Так, цей пропавший. Багато вологий. Цей маленький пропав. А ці, бачите, маленькі пропали. Чого собі? Ну, ось цей чистий. Так. А ці таки видно, що пробиті, мабуть, здається. Цей, мабуть, ні. А цей. І цей ні. Ну, нехай ці лишаються. А ця пара красенів додається до нашої. Я кажу, я й не розраховувався ні на гриби, нічого собі. Треба буде дивитися маслюки, ще поїду за декілька днів в одне місце, якщо дозволить погода. Супер. Так. А тут от. Тут знову я побачив. Маслюки, нічого собі. Та ще подивіться, які масивні. Ого! Ого, цього я навіть не бачу, це тільки що. Ого, який маслюк. Нічого собі. Ну. Цей заберемо. Маленький. Блін, то поки є час, треба маслюки ще дивитися. Ой, це ідеально чистий грибок. Подивіться, тут ще є. Просто натрапили на містяк. Ще опеньки побачимо сьогодні. Я й не розраховував, що взагалі якісь гриби будуть. Ось іще. А який гриб потужний, як то кажуть. Отак. Такст. Тут ще молоденький. Добре, я більш уважно обдивлюсь, просто зараз вам покажу, щоб не затримувати. Дивіться, тут ще троє. Яких красень, так. Так, так, і де це ще я бачу? А от. Тут, в принципі, така трава, що треба більш уважно подивитися. Нічого собі. Майже середина листопада у нас маслюки пішли. Та вон же ж які красені. Все, будемо, поїдемо наступний раз чисто за маслюками. Все, отут вони ростуть. Зараз їх зриваю, чищу і показую, що з того вийшло. Це так-так натрапив на місцину. Так, от що в мене вийшло з цього містяка, подивіться. Оце так несподіванка яка грибна. Це я, кажу, залишив хороші гриби. От такі от чистенькі, можна сказати, молоденькі грибки. І що саме цікаво, що там от є великий ліс. От ви бачите, там такі величезні сосни. Там нічого нема. Тільки в таких молодих посадках. Тільки молодих. Оце так дивина. Майже середина листопада. Маслюки пішли. Ну, будемо дивитися. Але зараз йдемо ще за опеньками. Закон про дрова прийняли. І тому люди масово стали заготовляти дрова. Ну, як тут на полісі одні. Одні на полісі не можна дров взяти. І ще бачите. А мені зустрічається ще отакі от. Ще. Пізні опеньки. Опа. О. Я думав, що одна, а тут їх, дивіться, три. Ну, такі, більше, мабуть, не будемо брати. А ці дві менші візьмемо. О, які в них
коричневі шапки тут на болоті такі, отакі от вони гарні. Забираємо. Чудово. Ходив собі, ходив, бродив. Спустився до нашої невеликої річки. І тут. О! Хто тут недавно був, але загув. Так. О. Які гриби тут ще були. Ех, і знову ж таки я запізнився. Але просто приємно. Приємно все рівно їх бачити. О, і тут ще. Ось. Були грибки, були. О, подивіться, яка нога. Зараз витягну. От. О, подивіться, яка нога. Оце так велетень. Здоровезний який гриб. Не знаю, може ці. Це, мабуть, заберу. А тут ще у нас. Опа, дивіться, який. Це вже не знаю, як то кажуть, брати, не брати, але просто саме по собі це дуже приємні знахідки. Всередині листопада ще щось можна знайти. Вже приємно. Глянемо ще більш ретельно тут. Оце вам називається більш ретельно. Біля того панька знаходив. А тут ще подивіться, який молоденький сидить. Та ти що? Але це ще не фіналочка. Отут наші затоки біля річки, варболоз. О, ці вже от пропали. Вже вони все. А отут. Подивіться, що тут. Отак от. Дивіться, які. Ці більш-менш. Будемо дивитися. Тут ще маленький. Ой, прям з плівочкою. Як всі люблять. Далі. Далі посовуємось. Далі. Ох ти! Боже, які знахідки приємні. Подивіться ще, які молоді гриби отут. Скажімо, тут на болоті затишок. Ні вітру немає, нічого. От, гляньте, які. Просто подивіться, які красені. Ти що? Які гриби. Так їх небагато. Але плюс маслюки, плюс ці опенічки. І вже можна буде сьогодні свіжачка посмажити. Оце так несподіванка. Дуже приємна несподіванка. Дивіться, яка пачка грибів. Супер, просто супер. Я не надіявся, що сьогодні можна щось буде знайти. Але як є, все-таки знайшов. Бачите, підчистив цього містяка. Дивіться, які тут опеньки. Ти що, які красені. Це вам така середина листопада. Забираємо ще, подивимось. Не факт, що щось буде, але вже. Приємно. О, що ти кричиш? Не кричи. Як же все-таки приємно знаходити навіть і такі гриби. Так уже переросли. І вони поодинокі. Але подивіться ще які. Пара. Ого. Ого, з якими ногами. Ногами чи ногами. О. Ні, я думаю, ці взяти можна. Ці по-любому ще візьму. Ще буде, як кажуть. Плюс два гриба. Хіба не красені? Як же ж приємно їх зустріти. О, такі от гарнюки. Взяв тільки що пару. Думав, не буду включати камеру. Так, підібрав. Дивіться, ще які молоденькі попалися мені. А тут вже такий шляпун. О. Не знаю, взяти, не взяти.
ніби красивий пеньок, потім розберемося з ним. Так. А тут дивіться, хто. Це здається гриб, це оленячі ріжки. Бачите? А за ним іще, здається, пара. Незручно до них сюди добиратися, тому що це в корягах таких цих щепиться. Ой, два молодих грибка. Ще плюс 5. Чищу, забираю. І знову натрапив на грибне місце. Дивіться, тут цей строфарія росте, що попередньому. Там от показував недавно вам. А тут. Опа. От. Ого, ого, який. Ого, який довгоногий. Так. Це сюди. Дивіться, які. Будемо зараз дивитися. Ну, ці вже нехай сидять, шлапаки. Так, що в нас тут? Ладно, тут ще молоденькі. Да, тут на болоті, я думаю, що варто ще й не раз, можливо, подивитися більш уважно. Так, є. Рухаємось далі. Ось. Дивіться, ще. О, такі от. Так, це поклали тут. Так, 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 дивіться. Дивіться, які ще молоді. Та ти що? Оце так натрапив на місце. Які молоді опеньки. Так, ідемо, тут мені поодинокі зустрічались такі. А, от. От. От грибок. Один. Другий. Да, з ногами такими довгими. Ще. Ще грибок. Боже, який молодняк тут. Чого собі? Ось так. Так, цю кучку залишаємо тут. Прямуємо далі. Подивіться. Що це робиться? Вон які. І ось пачка. Це роти молодих грибів. Так. Так. Це ж у нас буде третя кубка з цього місця. І отут тут впала верба. Під вербою, ну тут уже старші, я не знаю, тут буде що вибрати чи не буде. Ну, я думаю, буде. Ну, такий собі. Ні, я думаю, ми оберемо, переберемо і ще нормальний гриб. Ми ж не баловані, тому будемо брати. О, як шикарно. Все. Забираю ці кубки, чищу. І дивимось, що буде далі. Тільки що підібрав ще таких три молоденьких опеньки. Тут от. Дивіться, які красенькі сидять. Так. Ого. Дивіться, який великий. І, ну, він молодий. Такий, скажімо, потужний. Так, де це одного загубив? Ага. Ого ж ти, боже мій. Так. На ті вже я не встиг. Тут, до речі, ще й фламуліна по сусідству. Бачите, як воно випадає? І маслюк, і фламуліна. І такі опеньки. І от такі опеньки. Ну, ці вже брати не будемо. А ні, отут один маленький. Цей до... Ого, а так не витягнеш. А, так не витягнеш, бачите, придеться. Ого, та ні, де це хороші. Дайно такі великі, але подивіться, які хороші. Я думав, що вони такі собі. Ну то піде. Ого, які красені. Оце шикарно. Ух, сьогодні вже так находився добряче. Але надзвичайно задоволений. По-перше, зустрілись перші маслюки. У листопад місяці перші маслюки. Але як не було. Потім ще знайшов одне місце з опеньками. Так що сьогодні добряче підібрав грибів. Я кажу, все ви бачили, все вам показав. А це вже буду повертатися додому. І що?
Потрібно їхати вже ціленаправлено до соснового лісу, поки ті морози, ще кажуть, не добили ті гриби до повної ручки. До речі, тут у нас он джерело є. Може, таке джерело величезне. Ого. Скільки живу, стільки його пам'ятаю. Ну просто мега велике, там я не знаю, воно б'є і б'є, то стільки води дає. Ладно, то вже зовсім інша історія. Будемо дивитися маслюки, можливо, ще якісь гриби будуть, поки мороз їх, як кажуть, не доконав. Тому всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і все найкраще. До нових зустрічей, всім па-па. Руки, руки в грибах, маслюки плюс опеньки. Ну то приємні клопоти. До нових зустрічей!